Має платну підписку. Таку платну підписку мають не всі. Бачите, не так легко оформити цю платну підписку, тому що тільки 47 людей з 358 тисяч мають ці платні підписки. Тільки 48 активних акаунтів. Тому бачите, Альонка має платну підписку, підписалась на дівчинку, тут є собачка. Відправляйте їй повідомлення. Вона ж побачить вашу підписку, забере вас до себе на Zen, друзі. І все. Вона буде бачити вас. Альоночка, дякую дуже гарно за підтримку. Альоночка, також начатком підписуємо. Ого, Dart Angel. Дякую гарно. Я спати захотіла. Іду зараз на басік. Піду на басік час і все. І все, як то кажуть. Так, зараз, одну секундочку. Ми зараз старт Angel закріпимо. Настюшик, дякую. До речі, ви зробили 1 мільйон лайкосиків. Спасибошка, зараз закінчуємо. Настюшик, дякую, гарно. Настюшика теж забирайте себе на цим, друзяшки. Всіх і кожного підписуємося один одного, забираємо тих, хто дарують подарунки, там топчик номер 2 повернувся. Лев Джі Тім, дякую дуже гарно. Друге місце там повернулося, тому от, хто хоче, підпишіться на топчика номер 2. Галюся, дякую дуже гарно. Там всі, напевно, в стріми виходять в кофтах такі, а я тут в літньому капелюсі сижу, кажу, підписуйтесь, ні? Перше місце, Ліля, народ, там ще лишилося 25 друзів на топчика номер 1. Дівчинка шалена, взаємно, вона підписується тільки на тих людей, хто позначає її в чаті. Сьогодні вона забере завтра. Друге місце, Влад. Влад теж мега-крейзі. Мега-крейзі людина, він взаємний, теж підписується. Ви не забираєте топових дарувальників і потім жаліть, Влад. Забрав перше місце. У нас було таке, боролися за перше, друге місце, коротше, і хтось третій забрав собі перше місце. Робота, дякую, хто навіть не думав. Вже 31-й. А що таке? А що сталося? Ти ще менше, і 30-й. Алло, дайте нам наше місце. Юрчик, привіт, моя киця, рада тебе бачу. Влад, нічого собі. Влада понесло, коротше. Влад такий, ні, стопи. Джонс, дякую. Забирайте Джонса до себе на Zen, друзі. Забрали Юрчика, позначили Юрчика в чатку. Юра у нас уперше за сьогодні. Юра, ти куди пропав? Ти тільки проснувся чи що? Позначаємо Юрчика в чатку. Юра теж бочувачок, чесно. Він і боксики любить поставити, і на чатком позлітати, і він підписується. Ну, Ірусік, дякую, дуже гарно. Льоночку теж на чатку забирайте себе на Zen, друзі. Всіх і кожна підписуємо. Ірусік, дякую, натисніть на подарунки. Будь ласка, заберіть всіх людей, які дарували подарунки. Прямо усіх підпишіть. Привіт усім. От, бачите, робота. От робота, заберіть, робота має платну підписку. Таку платну підписку казала, мають не всі, тільки 47 людей. Лілічка, бум, Ліля. Ліля вообще там крейзі, я в шоці, вони там драконують усіх наших топів. Ну ти крейзі зірка, дякую тобі дуже гарно за таку шалену підтримку. І забирайте, будь ласка, всіх топів. Хочете мати гарну підтримку, дорожіть топів, без топів нічого не буде, чесно, нічого не буде. А ну одну секундочку, я нічого не бачу, хочу змінити цілішку. Я хочу знайти ті квіточки, я їх знайти не можу. Хочу квіточки знайти вам поставити, щоб ми квіточки збирали. Одну секунду, нічого не бачу, взагалі нічого не бачу. Одну секундочку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А де, ну, де, ну і де ці подарунки? Чого ви бачите ці квіти? А я їх не бачу. Я хотіла в цілішку поставити квіти, мені їх не показує. А якої хуляри, я не знаю. Якої хуляри, я не знаю. Добре, бо давайте покладемо це мосьє. Мосьє. Будемо збирати ці капелюшки. Капелюшки з капелюшкою, воно буде визначати, виглядати дивно. Ну, ладно. Влад, дякую, Арно. Забрали роботу, позначайте роботу. В роботі є платна підписка. Влад, спасибі, забирайте, будь ласка, Влада до себе на Zen, друзяшки. Всіх і кожного підписуємо. Влад, Джиммі, thank you. На скриньку, на червону кнопочку після того лайкосики. Потім хай раз на боксика і 10 секунд відкриття скриньки, вот та питмочки. Джиммі, thank you, дякую, гарно. Джиммі там з трояндашками злітає, забирайте його до себе на Zen, друзі. Спасибочки. Павліно, друже, у вас дуже гарне ім'я. Павліна, це дуже красиве ім'я, прям дуже-дуже, до строки, до побачення, киця. Діва Стор, ой, спасібочки, Діва Стор, також дружимо, Кам'янського не пропускаємо. Всіх і кожного забирайте себе на Zen, друзі. Топчик номер 1, шалений Влад, 2, Ліля, 3, Віктор, 4, Ксі, 5, Дарт Енджел, 6, Андрея, 7, Сауліт, 8, Ючка, 9, Імплес, 10, у нас Юрчик, 11, Горд, 12, Джейл. Забирайте 12 топчиків. Юрчик, дякую, ого-го-го, та команда, та команда, та команда. Ліля! Це жесть! Ліля забрала собі перше місце. Це просто, її взагалі там нереально обігнати, чесно. Джиммі, дякую дуже гарно. Джиммі також начатком підписуємо, любов не пропускаємо. Всіх і кожна забирайте себе на Zen, друзі. Алінка, дякую, заберіть Лілію. Всі разом познайте Лілію в чаті, щоб вона бачила вашу підписку. Ніхто не може її обігнати, от ніхто. Ну там Влад бореться з нею. Джиммі, thank you. Топ 1 Лілічка, топчик 2 Влад, 3 Віктор. Третє місце наш модер. Обов'язково заберіть його до себе, друзі, модератори. Тож, Джиммі, дякую дуже гарно. Він зі мною від першої моєї тисячі. Вибачте мене, 2 роки.
2 роки, не всі 2 роки там сидять і підписуються, знаєте, деякі люди підписуються на наступний же день. Так що, Ліка, дякую дуже гарно за підтримочку. Лікуську теж заберете з себе на себе, друзі. Все, коротше, йду я чилити зараз на басік. У нас вже онлайник впав. Джимі, дякую, будемо заходити завтра. Ой, завтра, в обід. Завтра. Все, коротше, шарики за ролики пішли. Я всім дуже дякую за ефірчик, дякую за те, що були зі мною. Всім бажаю тихого, мирного, гарного, спокійного дня. Дякую за те, що були з нами. Дякую вам за гіршик. Друга, півтретя година ми з вами сидимо. Заберіть, будь ласка, топчика номер 1 Лілю, топчика номер 2 Влада, третє Віктора, четверте Ксі, п'яте Дарт Енджел, шосте Сережка, сьоме Андреа, восьме Саулі, дев'яте Юлічка, десяте Юра, одинадцяте Імплес, дванадцяте Юрчик, тринадцяте Сімі і чотирнадцяте Наджейл. Влад! Влад! 30-ті, дякую! Дивіться, що робить просто. Він не може змиритися з тим, що він буде топчиком номер 2. Ну не може. Лілька, бумчики. Ліля. Я що ці? Просто що витворяють? Дуже дякую. Ліля, там все, стоп. Ліля забрала все-таки перше місце. Дякую, дуже гарно. Секається, гарного дня. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Блін, якщо б не очі, то хто б співав, то чіпі-чіпі, чапа-чапа. Всі мене знають, як Ольчик Чіпі-Чіпі. Прикольно. Все, народ, гарного всім дня. Лілечка у нас забрала перше місце, Влад, наступчик номер 2, третій.